А тепер, власне, що ми маємо? Ще раз. Що в нас, в залежності від того, скільки одиничок буде містити матриця лямбда 0, виявляється, ну, чим більше одиничок, тим складніше множити елементи. Бо кожна одиничка несе за собою певну операцію. Так? Кажемо, що складність нормального базису. Тобто здаємо з цим позначенням, це вага. Або просто кількість одиничок у двійковому векторі. Значить, тут слово «складність» використовується в тому ж значенні, яке воно у нас було в аналізі алгоритмів. Так? Тобто це певна міра оцінки складності, ну, часової в даному випадку. Так? Тобто кількість операцій буде напряму залежати від того, чому дорівнюється величина. Виберемо тільки лямбду 0. Та я ж тільки що 15 хвилин розповідав, чому. Тому що всі інші матриці обчислюються через лямбду 0 ж як? Циклічним сувом. Тобто там буде така сама кількість одиничок. Так? І формули будуть такі самі, лише індекси інакші. Тобто у вас кількість одиничок у матриці лямбду 0 каже, скільки операцій ви витратили на те, щоб обчислити бітцю 0. Умноження, так? Ну, для кожного іншого біту ви витратите таку саму кількість операцій. Тобто загальна складність ще на m помножити. Так? От. Скільки одиничок матриці лямбда 0 може бути? 25. Менше. Виталося. Якого розміру матриці лямбда 0? Ну, якого квадратного? М на М. Скільки там елементів? М квадрат. Скільки там одиничок? Не більш, ніж М квадрат. М квадрат. Так? М квадрат — це для нас забагато. Кажемо, що нормальний базис є гаусівським, якщо його складність є лінійною по відношенню до m. Або, якщо некоректно писати, так часто пишуть, але це не зовсім коректно, тому що тут ще немає асимптотики. Тобто ви берете конкретний полос з конкретним базисом. Якщо у нас буде певний метод побудови гаусівського базису, який застосований для довільного розширення двійкового поля, то тоді можна обчислювати асимптотику. Але насправді ми потім наведемо такий метод, який буде будувати гаусівський базис для довільного розширення, якщо він існує. От. Ну і тут одразу властивість перша. Гаусівський нормальний базис існує тоді тільки тоді, коли m не поділяється на 8. Фактично довжина векторів. Якісь числа. Ну, бета може мінус одиниці дорівнювати. Ну, власне, друга властивість. Для гаусівського базису складність не може бути меншою за 2m мінус 1.
Ну, відповідно, якщо в нас є вже нижня межа на кількість одиничок, а чим менше одиничок, тим краще, то вводимо поняття оптимального нормального базису. Ми кажемо, що гаусівський базис є оптимальним, якщо його складність точнісінько дорівнює 2m-1. Якщо хтось користується сканом мого рукописного конспекту, то тут в ньому помилка. Ось, у мене там плюс один написано, але мінус один справді. Для оптимальних нормальних базисів матриця лямбда 0 завжди виглядає таким чином. Значить, перший рядок. Так, одна одиниця. А наступні рядки. Дві одиниці. Ну і це в сукупності дає нам саме ось таку оцінку. От. Ну, відповідно. Якщо вже користуватись нормальними базисами, то треба користуватись оптимальними нормальними базисами. Бо всі інші операції примноження в нормальному базисі робляться, ну, фактично, миттєво. Тобто слід – це сума бітів, піднесення до квадрату – це циклічний сув, додавання – це звичайний XOR. От. Щодо оберненого елемента, якщо встигнемо сьогодні, то розглянемо, там є дуже швидкий алгоритм. От. І лише множення опирається в лямбда 0. То відповідно обираємо таку лямбда 0, щоб множення було найпростіше. Тоді це буде виправдано. Бо якщо у вас всі ще операції будуть швидкі, а множення буде... Ну, який в цьому сенс? На? Треба встановити, коли в нас існують оптимальні нормальні базиси. Треба? Так, вводимо певне знову поняття. Що ми кажемо? Ми кажемо, що у вас гаусівський нормальний базис має тип Т. Якщо виконуються дві умови. По-перше, число та m плюс 1 є простим. Порядок двійки за модулем P, то число Tm поділити на K і число A повинні бути взаємно просте. Знов-таки, це наразі виглядає як чорна магія, ну, трохи є. А зачем я взагалі цей? А зараз подивися. До цього прийдемо послідовно, так. Перше питання, яке у вас повинно виникнути. Що означає ТК рівняється от П? Здається, сказав. Ну, це порядок двійки за модулом П. Ні, за Т і зірочка. Ну, за модулом Т. Порядок двійки. Не адитивно, мультиплікативно. Чому саме порядок двійки, ви вже повинні десь розуміти інтуїтивно. Архітектура. Архітектура задає тобі двійку. А чому порядок двійки?
Тому що у вас ця лямбда 0 складається з бета в степені 2 в степені, так? Тобто інших чисел, окрім 2 в степені, там не фігурує. От. А питання, яке у вас повинно виникнути, те, що це завжди ціле число? Ще не виникло? Так. Чому це завжди ціле число? Ну, n це степінь розширення. І? Типа, а k у нас порядок двойки у ZP. Якщо ми n поділимо на k, це буде ціле число. Ні. Не буде. А n у нас, я чую. Степінь розширення поля. Знову нагадаю, ми наразі працюємо з полями характеристики 2, степінь розширення n. І працювали всі попередні 4 лекції, ще наступні будемо пару лекцій працювати. Якщо k – це порядок двійки, так? Що ми знаємо про порядки елементів? Ну, типу, ми... Вони взаємо... Вони сиділися на 2. Буде ще одна комісія з прокладки, чесне слово. Вони ділять двойку? Ні, вони ділять порядок групи. Який порядок групи? Так. А якщо подумати? Порядок елементів ділить порядок групи. А, це... Порядок цієї групи чому дорівнює? P-1. P-1. Тобто у вас K є дільником P-1. А чому дорівнює P-1? Те. Диво, дивовижно, воно ділиться націло. От. Ну і ці дві умови дозволяють нам сформувати, який тип гаусівського базису, взагалі кажучи, існує. Так? Ми не розглядаємо m, що поділяється на 8. Якщо m не поділяється на 8, то гаусівські базиси існують. І можна уточнити, вони будуть мати типу 1, тип 2, тип 3, тип 4, тип і так далі, так? Ну давайте, якщо m дорівнює 3, який в нас тип може бути? Чи може у нас бути тип 1? Ну, у нас Pn плюс 1 дорівнює чому? 4. А 4, очевидно, непросте. Не? Добре. Двічка. Чи може у нас бути тип 2? Так. Не так, а треба перевірятися. Ну, 6 плюс 1 – 7. Добре, але цього мало. Який порядок двійки за модулем 7? 5. А якщо обчислити? 2 плюс 7. А, двійка. Що у вас тут буде? Двійка буде. 2 на 2 скільки? 4. 2 на 4 скільки? 8. 8 за модулом 7 – це що? 1. Та-да, завершили побудову циклічної групи. К дорівнює чому? 3. Відповідно, Тм поділити на К дорівнює чому? 2. 2 множиться на 3, ділиться на 3. Дорівнює двійки. Чому ДТМ поділено на К і М взаємно прости? Ні. Ой, так. Скажу, це свідчитель путиться в показаннях. Ну, двійка і трійка. Взаємно прості. Все. У нас другий тип нормального базису існує. Чи існує у нас третій тип нормального базису? Нам перевіряємо. Може, якась така формула якась? Ні. Ось це твої простенькі формули.
Ну дивимось, якщо D дорівнює 3, і M дорівнює 3, чому дорівнює T M плюс 1? Дійсно. Чи є 10 простим числом? Ні. Ні, значить нема в нас третього базису. Тип 4, чи в нас є. Знову таки, треба все перевіряти. Тем плюс 1, це в нас буде 3 на 4 плюс 1. Це 13. Просте. Вже добре, так? Далі. Який степінь двійки за модулом 13? Степінь порядку. 2 є, 4 є, 8 є. А, що там, 16 далі? 3, 6 відповідно. 12. О, 12 це мінус 1. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, якщо ви 2 в 6 це мінус 1, то 2 в 12 це одиниця. Відповідно, там у нас буде 12. Так. Відповідно, Tm поділити на k, це буде 4 помножити на 3 поділити на 12, та-дам, це одиничка. Відповідно, у вас буде існувати база з четвертого типу, оскільки одиничка завжди буде взаємно просто з тим, що у вас є. На? Ну, що того? Костя, доски. Зараз Костя буде розвалений. Давай розглянемо m дорівнює 4, m дорівнює 5. Не. Послідовно. Будемо лише перевіряти наявність базисів першого до другого типу. Бо базисів може тут існувати типів багато. То зараз ми буде m4? m4, так. Пише m дорівнює 4. Один. Це. Дивіться, така у нас... Ти спочатку з step почни. Та 5. Чого 5? Перевіряємо базис першого та другого типу. Он скакнув. О, так, все краще. Тоді К. Починаємо перевіряти з першої умови. Ну, воно просто. Ну, так напиши, чому воно дорівнює. Ну, задобиться. Ну, смотри, 4 на 3. 4 на 3. 4 на 3, значить, це макро. Бачиш, там 1 з дуже 4. Да. Що там написано? Ну, ТМ, ТМ на К. Ні, це не 1 з дуже 4. Це 2 з дуже 4. 3 чи 2 просто число. Єдиничку множимо в четверку, це ми починаємо перевіряти з умови номер 1. Да. Де ти її перевіряєш? Ні, де? Ага. 4 на... 5 просто буде. Але ж це треба перевіряти. О, наша перда рівня 5. 5 це просте число. Двойка, четверка, четверка, єдиничка. К буде равно 3? Чого 3? 4. Ну, двойка, четверка, єдиничка. Здається, на одиничка 3-ка. 4 на 2, 2, 6, ну, 2, 3, 3 рази з собою. Додати, вирішити, подати. У нас не додати треба, а множити. Перемножити, точніше, так. 4, 8, побудуємо чотирирічну групу, не пасть. Ну, якщо числа маленькі, можна все перебором шукати. Були б у вас великі числа, ну, було б складно, так? Треба було б певно сутримати. Ну, можна їх і розкладати, там все таке. Напиши, будь ласка, 2 у котових дужечках.
Це фігура. Це циклічна група, породжена елементом 2. З яких елементів вона складається? Ставимо равно, відкриваємо фігурну дужечку. Перша черга, саме з 2. Наступна. 4, 5, 6. Садись давай. 3. А, типа 8 головних. Що все? 3. Ти можеш 4 на 2 помножити? Може 8. А за модулем 5. Це 3. А, ще виходить 16, по 0,5 єдиничка. Ну, одиничка завжди повинна входити в циклічну підгрупу. Одиничка ще пішла. Одиничка. Це в тебе одиничка така? Добре. Ну і відповідно кадр іди. Чому? 4. Але одиничка сідати, то це коли не виходить сюди в кінцевому місці? Ну, можеш до неї починати. Бо два в нульові завжди одиничка, так? Лекція під запис. Все, що в тебе було, воно тобі вже не знадобиться. Костя, будь ласка, говори. Тоді у нас виходить 2, 4, 8, 9. Ну, це, типа, не просте. Все. І тому що? Немає права. Немає права. Значить, воно у нас п'ятерка. Давай, дорівнює 5. Тип Т дорівнює 1. 5 плюс 1, 6, це у нас, ну, типа, тоже не підходить, а це не постане. Не підходить. Для 2, 10, 11, це то просте. Ти вирішив, якщо у нас це там на M равно 4, 33. Ну, будь ласка. Ну, по рівня 13, треба ще перевіряти другу умову, але ну, база 103 може існувати. Може не існувати. А чому вона подавала ще? Зараз ти знаєшся. От добудуємо на табличечку. А там в карабну порядок П? Ні. Порядок 2. Ну, ZP і зірочка, як це написано, рядочко ближче. Це у нас 2, ну, 1, то 2, 4, 8, 1, 2, 4, 8, 5, 5, а 4, то, ну, да, іноді ваші питання дуже вишні. Куди єдиніш? 5, то на 2 є. Ну, все, то. А ти що, 5? Тобто 5, 11, 8, 9. А, да, і все. Ой, посіди. Все. Так, що, так, що ти зробив? Капку. Побудуй мені циклічну підгрупу, нормально побудуй. Зробив капку. Що, мало? 2, 4, так. 8, 5. Якщо у вас 2 помножити на 5, це одиниця за модулом 11, то я не знаю, що мені сказати. А, ну да, тобі 50.
Дивовижно. Дивовижно пригоди. Групи Фі 62. Це рані арифметики. Да. Ну, а 16, ви мовили, 11, це ж 5? Це 5. 8, да, 2 на 8, 16. Ну, це 5, за модулом 11. Пиши 5. 5. Пиши. 5. Ну, 16 за модулом 11, це скільки? Обстислава. 5. 5. Добре. Єдиничку. Далі ще на 2 множимо. 32. 10. Тут можемо зупинитись. Тому що 10 – це мінус одиниця. Тобто 2 в 5 – це мінус одиниця. Тобто 2 в 10 – це одиниця. Тобто К дорівнює 10. Ну, зупинитись – це не означає, що групу завершити. Там ще тридка поставте. У групі буде 10. В тебе П – просте число. Да, так? Якщо в тебе 2 в степені К дорівнює мінус 1. Ну, 2 в степені 2К буде дорівнювати одиницю. Так? 2 в степені К мінус 1 воно єдиниця. 2 в степені К воно... Ні. 2 в степені К дорівнює мінус 1. 2 в степені 2К дорівнює одиниця. А, Ні. У вас 2 в степені 2К, відповідно, буде дорівнювати одиниця, а тут так же вийшло, що 2К дорівнює P-1. Угу. Ну, зазвичай з цього випливає, що, власне, це й буде порядок. Я не буду казати, що по загальному випадку справедливо, але, здається, воно і в загальному випадку справедливо. Якщо ви одержали степінь, яка дорівнює мінус одиниця, ну, 2 цих степені – це порядок. Ну і що ми маємо? Одиниця. Існує база з другого типу? Так. Існує. Другого типу. Не важливо. Все дійсно. Візуй слідуще. Я не вмію. Ну, давайте Настя. Настя. Що ні? Вони. Давай ти. Настя пішла до того. Антоні. Поспішаємо. Ну, то ліг у Настя. Та просто Настя ж. Тобто ти Настя? Та вони не вийшли. Так, давай, Андрій, ми ще не спілкуємо. Саша. А, це один з третього. Так, у нас виходить 7 просте число, наше число. Ш. Це не буде нормальним класом типу 1. Ти не поспішай, тому що ну, там ще вас будуть дивитись якісь а люди. Ні. А ти своєю широкою спиною закрив те, що було, і вже вибор його. Просто було, мені було таке приємно. Ти стояв, написав, ми тільки написали таке. Це ж нормально. Це Два, шість, 12, тепер дорівнює 12, воно просте. Так, перше воно виходить до незнакомого числа. Ми, здається, щось таке вже вчислило. А ні, це було за 11. Так, було за 11 і 12. А коли він дорівнює 5, 4 вчислило? 8. Що? Ну, коли я ж це перевіряв, там на 13 у нас було? Ні, там 12 було. 12. А, P дорівнює 13.
6, далі 9, 3, 12, 6, 7, все можна запитати. 12. Ну 6? А ні, не можна. Ну в шості там буде 12. 12. Вроді би, якщо правильно. А, ну так, наступна буде 12. А потім, ну... А 12 це мінус одиниця за модулом 13. Слухай, а можна ще раз всіх мастерам буде? Ну, послідовності степені двійки вибудовуєш. Ну, циклічна підгрупа. Так, так. Типа 24, 16, тому 23 і 4. Так, 2 в 5 це попереднє, помножити на 2. А, і так, типа, кожен елемент. Так, каже, наступний це 2 помножити на попереднє, за модулом замовиш. Ага, ти ще й сяклай, приклад. Як на шістерку можеш? Ну, 3 на 2 це скільки? Час, 3 на 2, 6. Ну ще раз, у тебе кожна наступна степінь, це 2 помножити на попередню. Або... Воно ще автоматично за модулом у нас вводиться. Тобто 4 це 2 на 2, 8 це 2 на 4, 3 це 2 на 8. 2 на 8 це 16? Так. Так, кадр лінії 12, значить нахою їхнє НЗ. 6 на 12. 6 на 6. А чого 6 на 6? Там 2 на 6. 12 на 6. Толік. 2 на 6. Ну, на низь посадимо, да. Тобто підходить, щоб треба не буде. Підходить. Все, і далі так само. Ну, давай ми далі, давай ще сімку перевіримо. Чи буде існувати база з типу 1, коли n дорівнює 7? Ні. Чому? Бо буде вільність. Бо p буде парним числом, бо непарне на непарне плюс 1 – це парне. Тому для непарних m одиничку взагалі не перевіряємо. Ми двійку не перевіряємо, п'ятірку не перевіряємо. Перевіримо двійку. 14, 15, ні. Так, 2, 2. Ну, 15, так вже. Та-дам! То коли m дорівнює 7, то у вас і типу 1, і типу 2 існувати не буде. Таке погане рішення. Все, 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 заспокойся. Дома добудує, так. Ні, 9. Тут теж 1 існує. Можливо.